На годиннику 7:30, а в тракторній бригаді фермерського господарства «Велесвіта» кипить робота. Механізатори виїжджають у поля. З раннього ранку на бригаді фермерського господарства «Велесвіта» збираються механізатори. Починається день із планування робіт. Голова Петро Струсевич надає настанови, і хлопці вирушають на заготівлю сінажу. Цьогоріч вона стартувала як ніколи рано, всього лише 1 травня. Але відсіявши зернові та технічні культури швидко та своєчасно, механізатори встигли підготуватись до цього надзвичайно важливого для «Велесвіти» комплексу робіт. В одному полі одночасно працюють майже 20 одиниць техніки. Косимо, через 10 хвилин ми розворушуємо всю зелену масу, далі через 2-3 години йде громаділка, громадить все це і далі як має сину збирає, щоб зібрати якісний сінаж. Сінаж повинен бути, щоб в ньому був нормальний, протеїн був хороший, щоб все зберігався, щоб був хорошої якості. Це треба все робити на протязі 3 годин, тоді вийде нормальний сінаж. У нас вся техніка є, забезпечимо всю техніку. Вся техніка у нас фірми «Клас» німецька, і комбайн, і косілка, і ворушілка, і громаділка. Всього «Велесвіта» має в обробітку 3 тисячі гектарів землі, із них 1700 використовується для потреб тваринництва. Загальна кількість ВРХ – понад 3200 голів, із них близько 1000 – це дійне стадо. Рентабельність галузі невисока, проте в неї вкладаються величезні ресурси. Рік тому почали будівництво тваринницького комплексу в Попелюхах, а вже з листопада минулого року він запрацював. Приміщення на 504 корови заповнене. Надій був 26 літрів на корову, буквально за 4-5 місяців. В кінці листопада він запрацював, на сьогоднішній надій в середньому на корову в цьому комплексі сягає близько 30 літрів. Є, тут бачите, поділено по групах, по продуктивності корови. Оця клітка дає більше 35 на голову, там по 30-31-32, ну і одна клітка там середньопродуктивні, в них продуктивність чуть-чуть. Це різна менше. Годівля цих? Да. Кожної групи корів різні раціони і різна годівля в залежності від їхнього статусу, тільності, породи, і продуктивності і так далі. Тут усе зроблено для комфорту корів та мінімізації ручної праці. Тут взагалі обладнання таке все. Одне з кращих вибирали, дорожче, але краще. Тут їм комфортніше, вони і ходять. Тут, ви бачите, стоять електрочесалки, щітки, які чухається корова. Вона підходить, її торкнула, її треба торкнути, і одну хвилину щітка працює. Потім вона знову виключається. От для прикладу, можу сказати, от там посередині є механічні щітки, коли тільки зразу запустили корівник, вони тут вже знали, як підійшли, туди і там торкнули. Почекали минуту, дві-три, а вона не працює. І вже йдуть до цих, кажуть, що корова – це нерозумна тварина. Вона все розуміє і до всього привикає. Щодо породного складу, то майже все поголів'я – голштини. Все удосконалюється. То ми брали канадські, а зараз говорять, що більш на вищому рівні американський спосіб вирощування худоби. То ми беремо зараз американську сперму, сексовану сперму. Поясню, сексована – це тоді, коли родяться на 99% тільки телечки. Бо на даний час з такої простої сперми 50 на 50. А нам би більше хотілося теличок. Це ви моніторите, що робиться у світі, так? Так. Да. Ну, моніторимо, їздимо на семінари, на конгреси, вчимося. У доїльній залі саме йде доїння. Триває воно загалом близько 5 годин. Хоч і нелегка робота, люди задоволені. Частіша худоба тут і... їй комфортніше тут, як було у зданні, вона собі на волі. В таких умовах, як зараз Петро Павлович зробив, звісно, йому дуже велика повага і честь на цьому, щоб він так само процвітав далі. Ну, дуже, ну, стало нам, в принципі, комфортніше робити, як ми робили раніше. Допомагають спеціалістам комп'ютери, а наснаги до праці додають зручні кімнати та гарні побутові умови. Можливо, колись тваринництво і приноситиме відчутні прибутки, каже голова господарства Петро Струсевич. Але поки що головним завданням галузі, каже, є забезпечення роботою людей. У нас біля 60 чоловік працює, якби не в тваринництві галузі. Якби була одна рослина, то би нам хватило на цю всю площу
десь 15 чоловік. А зараз треба зверх 100 чоловік, тому що у нас такого дня нема, щоб не було роботи. У нас робота є і на Новий рік, і на Різдво, і на Пасху, і на кожне свято у нас немає ні вихідних. Ми працюємо 7 днів в тиждень і 365 днів у рік. У нас нема такого, щоб хтось віддихав, тому що у нас доїння – це жнива. А у нас три рази доїння, три рази на день на жнива. 30 тонн молока реалізовує Велесвіта щоденно. І вражає не тільки ця цифра, а й продуктивність корів. Результати дають і сучасні технології утримання та доїння, і клопітка робота в напрямі селекції. Років 4-5 назад я їздив за границю, Польщу, Угорщину, Німеччину був три рази, Франції. Дивився, як правильно ведення тваринництва. Зараз ми брали в них сперму, брали ми всього, сміяли худобу, а зараз ми перейшли вже на американський метод, тому що ми вже, я думаю, Європу догнали, вже йдемо по американських стандартах. Тому що ми зараз в пущі маємо надій на корову 10 тисяч літрів молока, 9800. В цьому році 10 тисяч плен надоїти на корову. Ну, це треба працювати і багато працювати. Це, напевно, найвищий показник в нашій області. І за кількістю поголів'я, і за надоями, так? Наверно, так. Да. Без старанної роботи механізаторів про такі досягнення тваринництва і не мріяли би. Хлопці у Велесвіті всі працьовиті. Я громаді, він допереду ноги розкидає, а ті переді косять, а ззаді вже комбайн збирає. Тобто від вас багато чого залежить, так? Надо покосили нормально. Механізатори горді за своє господарство. Ви їхали, бачили нашу дорогу. Поїдьте в райцентр і нашу, подивіться. Порівняти, так? Да, порівняйте. Були на комплексі, бачили, стільки в нас худоби верха. Робота є. Ми робота. Раді тим, що є робота. Так, да, раді тим, що є робота. Ти працюємо. На заробітки не їдемо. Тут, на місці, коло дому. Колосп хороший. Що треба? Голова допомагає, не обіжає. Все добре. Ти дружний, да. Один другому допомагаємо, підказуємо, да, виручаємо в скрутну хвилину. Керівник хороший. Не було б керівника, не було б цього колоспу. Він цей колос підняв. Не було би цих статків, да, не було цього всього надбання. Да. Він цей колос, він з нуля його підніс. Він з нуля. От я прийшов цей колос робити, ну нічого. Було тільки три корови, один бик. Все, цей все з нуля підніс. Одна за одною підвозять вантажівки запашний сінаж на зберігання. Його тісно втрамбовують. На сезон такого корму для понад 3000-ї армії тваринництва господарства необхідно 8 тисяч тонн, а в додачі до нього ще й 20 тисяч тонн силосу. Сінаж люцерни, який це компонент один з основних, разом з силосом кукурудзяним, який займає більше 50% в раціоні корів. Оця яма розрахована десь на 2000 тонн. Тваринництво Велесвіта має в декількох селах. Приблизно половина його в селі Дружба. Але крім ВРХ, у Дружбі є ще й 3600 гусей та 1000 курей. Ми тримаємо їх заради яєць. Їдять вони за 22 мішка в день. А як доглядаєте їх? Вони вибагливі? Більше води, більше їди і все буде хорошо. Птиця хоч і не голодна, але на клич доглядача збігається. Розвиваючи у Дружбі тваринництво, старі приміщення перебудували, нові добудували. Як і в Попелюхах, територія ферми асфальтована. Асфальт, ці дороги, це все Петро Павлович будував, відбудовував. Поголів'я тут 1455 голів всього, дойної 450. Гуси, як ви бачите, кури. Багато працює людей звідси з Дружби, багато людей приїжджає з Рівної, з ближчих сіл. Деякі люди тут проживають, вони вечерюють, обідають, снідають. Борщ, кашу і м'ясо, або котлети, або кури рубаємо. Та все. Борщ кожного дня. Хліб печемо. Да? Борщ, суп, капусняк, розсольник. Все, що я в колгоспі. Скільки коштує для них це? Гривня. 1 гривня за день. Задоволені їдою, задоволені роботою, задоволені всім. Тут є стиральні машинки, є кухня, є в них кімнати обладнані, є в них де в душ сходити, де прийняти душ. Ціль Петра Павловича була така, щоб люди працювали, щоб село жило. І ця ціль досягнута. Нікуди ми не їздимо по заробітках, нічого абсолютно. Довольні з роботою і зарплатою, і всім, що начальство відноситься нормально, по-людськи.
завжди виручає нас, допомагає нам у житті далі. І що би не звернулися до них, то все вони нам допомагають, виручають. Ми доволі, дуже задоволені, що в нас є робота, що розпроцвітає наше село. Люди працюють так, щоб віддача була максимальною. Напоїти молочком води, гранули, сіно, щоб сухенько було, і все, що їм треба. Доглядати, любити, і вони будуть рости. Скільки теляток зараз доглядає? 69. Голова фермерського господарства Петро Струсевич цінує працю кожного, бо знає, наскільки вона нелегка. У нас багато колективів, у нас є 4 колективи. Хороші хлопці, хороші дівчата, доярки, спеціалісти, кухня, бухгалтерія. Всі ми як така, стараємося бути одним цілим. Середня зарплата по господарству біля 10 тисяч виходить. У одних може бути 20, у других 30, у других може 5 бути. Все залежить від кваліфікації працюючого, від відношення його до роботи. За квітень місяць трактористи отримали єдки, пару трактористів зверх 20 тисяч отримують. У жнива отримують зверх 30 до 40 тисяч отримують. Треба працювати кожен день. Кожен день 24 години, 7 днів в тиждень. Тоді буде результат. Все, чим ми займаємось щоденно, каже голова господарства Петро Струсевич, своєю основною метою має розвиток сіл. Див удаєшся, коли в'їжджаючи в ці віддалені села, їдеш новими асфальтованими дорогами. Дорогу робити, якщо робити, пісипати щебнями, гравію, ну, на місяць, на два, на рік більше її немає. Саме краще зробив раз, асфальт це на роки. Зараз будуємо бетонний завод, де будемо кубов 30-40 день виробляти бетону, то будемо цим все, буде на будівництво ферм дійти, на гноєсховища, на силочні ями бетон і так само на дороги. Кожен рік ми вкладаємо дороги десь приблизно 12 мільйонів гривень і другі соціальні послуги, які надаємо сільським радам, допомагаємо хворим, допомагаємо другим в районі, всім можемо, то допомагаємо, школам і в Муркуриловцях, і в селах, і все стараємося зробити, щоб було добре. У нас, щоб купити хату, зараз проблема знайти хату. А зайдіть десь, де інвестор в якому селі, де нічого не вкладаю в село, там даю 40 рублів на гектар. Там вже по пів села немає, пів села пустих хатів, немає нікого. Треба, щоб було у кожному селі 10 інвесторів, 10 фермерів було, а не один інвестор на 10 сіл. І толку тоді не буде. Це шлях в нікуди, це занепад України, це занепад всього, розумієте? Це люди, які заїхали, зальотні люди, сьогодні за день посіяли, за день покропили, за день зібрали. В общем, вони в селі роблять 10 днів у рік. А з цього села ніхто не працює в цьому господарстві. Про перспективу села говорити можна, аналізуючи кількість дітей у садочку. В Попелюхах приватний дитсадок «Дзвіночок» переповнений. Садочок знаходиться повністю на забезпеченні фермерського господарства «Велесвіта». Петро Павлович забезпечує продуктами, зарплату ось уже 7 років. Повністю все забезпечення на фермерському господарстві. Батьки платять щось? Ну, батьки платять за харчування, але плата чисто символічна. 8 гривень із батьків, які взагалі не працюють, але таких у нас мало. І 2 гривні, якщо батьки обидвоє працюють, а 4 гривні, якщо один хтось із батьків працює. Ну, ось так Петро Павлович встановив таку плату. То бажаючих багато є ходити серед? Я думаю, що да. Багато у нас на 20 місяць, а дітей вже 22. Ми вдячні Петру Павловичу, що він відкрив садочок, що діти мають куди ходити. Спасіба йому за все. Йдуть як у садик, то тут мають розлічення якісь і чогось навчаються. От. І мама задоволена. Так, да, і ми задоволені. Юрій Кухарик свого часу очолював тутешній колгосп, а потім господарство. Сьогодні гордий з того, що Велесвіта розвивається не по днях, а по годинах. А ще приємніше каже, що соціальна сфера має потужну підтримку. Медпункт зробив капітальний ремонт, як у Попелюхах, так і у Білянах. У Білянах перевели зовсім інше приміщення, пункт. Відремонтував будинки культури і у Білянах, і в Попелюхах. То, що вікна, двері, коротше, все там поміняно, все зроблено, як кажуть, під ключ. В сільській раді теж вікна, двері поміняв Петро Павлович за свій кошт. За півтора року, ну, мабуть, два, хай буде, це багато. 3 церкви. У Дружбі з нуля, у Білянах з нуля, у Попелюхах реконструкцію. Реконструкцію тільки, як кажуть, з фундамента, а то все зробив. І церква краща, як в мурованих Курилівцях.
А взагалі в районі такої немає, як у Попелюхах церкви. Дороги поробив асфальтові. То міг подумати, що від вищого Ольчедаєва до Перекорениць оцей півкруг кілометрів 20 буде асфальтований. Такого і в планах не було, і в мріях. Дуже багато сіл, як кажуть, звертають свою життєдіяльність, то тут навпаки набирає прогресу Попелюхи. Колись це був відсталий колгосп, так що перспектива села є, молодь є, діти є, то значить село буде жити. Ще рік-два і Європа буде тут. Попелюхах, де центр Європи. Сам працюючи зі світанку до смерканку, Петро Павлович подає приклад іншим, запрошує на роботу молодь. Є в нас в Вінниці аграрний університет, але в Мурку-Рилівецький район, не говоря вже про село Попелюхи, за 20 останніх років незалежності України ні один працівник не прийшов працювати. Всі вчаться, йдуть потім на базар торгувати. І мама їде в Італію заробляти гроші, вивчить цю дитину. А вона йде потім на базар торгувати. Це проблема України. Для України буде тоді смисл життя, якщо буде кожен день, або через день, або раз в тиждень хоча б щось в області. В Україні буде відкриватися заводи, фабрики, школи, дитячі садки. Тоді буде сильна Україна, буде багата Україна. Всім треба працювати на благо колективу, на благо України. І тоді буде сильна армія, буде сильна Україна. Що ж, не словами, а конкретними справами необхідно підтримувати свою батьківщину. Як, наприклад, це робить колектив, очолюваний депутатом обласної ради Петром Струсевичем. Побільше би подібних господарств в Україні. І ніщо не було би для неї страшним.